друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний хоче направити в Україну понад 30 тисяч миротворців та зайняти кордон з Білорусі, аби вивільнити наші сили там. Він всіляко це буде лобіювати, ставши одним із стратегічних командувачів НАТО, крім того, зброя. Залужний постарається дати Сирському все, що тільки зможе видавати. Навіть на тій посаді генерал думатиме тільки про Україну. Ну і, звісно, гроші, повна ревізія та заморозка рахунків зрадників почалось. Ми познайомилися з Валерієм Федоровичем Залужним у беремні часи, пише журналіст, ведучий Сергій Костира. Війна, вороги зовнішні і внутрішні. Він займав посаду головнокомандувача ЗСУ. Я нікому не розповідав про це знайомство, бо розумію, що одним словом, однією фразою, сказаною не в той час і не в тому місці, міг поставити під удар генерала. До знайомства я не міг зрозуміти, у чому феномен Залужного, чому до нього тотальна довіра, підтримка. Тепер, коли можна опублікувати це фото, я вам, друзі, розповім. Це людина, яка ніколи не ставить себе вище за інших. Він тисне руку президентові і при зустрічі обіймає мене, простого українського волонтера, ніби знаємо один одного 100 років. Він віддає власні артефакти для підтримки волонтерського руху, а військові дякують йому за професіоналізм. Щира посмішка, неймовірний інтелект. Я, як людина з трьома освітами і величезним досвідом спілкування з різними категоріями населення, політики, юристи, психологи, лікарі, водії таксі, військові, ресторатори, міністри, народні депутати, можу точно сказати, це самий щирий і людяний топ-посадовець, якого я зустрічав в своєму житті. Він ніколи не скаже на біле-чорне, він не буде давати порожніх обіцянок на кшталт його колегам. Його магнетизм у неймовірній відданості родині. Його дружина, немов його є ангел-охоронець, з ним 24/7. Неймовірна дівчина віддана чоловікові, щира і усміхнена, навіть коли вони стомлені до нестями, їхні очі посміхаються. От такий він, наш залізний генерал Залужний. Саме тому він для мене авторитет, саме тому він наш із нами, він людина. Честь маю, наш Валерій Залужний, повертайтесь, не кидайте нас. А тепер спокойтеся і послухайте, пише священник Дедюхін. Ви взагалі усвідомлюєте, що всі наші волання, страждання, відчай, страх, злість – це наслідок помилки того, хто вижив. Насправді, нас всіх станом на 9 лютого 24-го року вже не мало бути. Як мінімум такими, як зараз, коли співаємо сумних пісень та ось це все. Насправді, десь третина з нас мала бути мертва, третина під окупацією, третина у еміграції. Станом на 9 лютого 24-го року України не мало бути. З початком повномасштабного вторгнення в нас було 2-3 тижні максимум до 9 травня 22-го року, бо до цього готувалися навіть миші з Офісу Президента до параду російських військ на Хрещатику. Це був абсолютно реалістичний сценарій шашличного бонавтіка Оманського Мівінного, який відводив війська, пересував кордон, домовлявся за себе посередині. І цей сценарій підтверджували американські та британські розвідки. Залужного не мало бути взагалі. І генерал Марченко, котрий відстояв південь та не дав захопити Миколаїв та Одесу, мав сидіти на нарах до розстрілу. Чи ви вже забули, як на заставу для нього всім миром ми збирали? До речі, та кримінальна справа досі не закрита. І Порошенка вашого не мало бути. Він мав бути або у в'язниці, або десь бутафорний уряд. Він мав бути або у в'язниці, або десь бутафорний уряд у вигнанні очолювати. Чи ви забули, як всі разом його у жулянах в Україну проштовхували? І Залужний мав виконувати роль весільного генерала, а не збудувати таку стратегію оборони, яка зуміла зупинити навалу Орди. Нас вже 2 роки мінімум не мало бути, але ми є. Озирніться назад і усвідомте, що ми є свідками чуда. Видихніть та схопіться за думку, що нам є за що дякувати. За логію розвитку подій після 1 квітня 2019 року нас вже не мало бути. І парафіяни, ми не по тонкому льодові прийшли. Не було там ніякого льоду. Суцільне море безодні, наповнене кораблями Чорноморського флоту РФ. І ми по ній топали, посміхаючись, малюючи меми на пойлач мобіків та провідуючи Христа окупантам мовою хаймарсів. Хоча мали бути максимум партизанами, підводниками з купою джавелінів. Ми є свідками чуда і тепер нарікаємо на те, що раптом усвідомили наявність безодні. Просто не треба бути всратими матеріалістами, і тоді апорії вас не здолають. З точки зору містичного реалізму, все зовсім не так погано, як могло б бути. Реальність, як проекція Божої віри, в нас долала видимість, яка була підтверджена даними найкращих світових розвідок, ну і дала нам привід понити. У нас є можливість перебувати в полоні помилки того, хто вижив, лише тому, що ми живі. Але згадайте Бучу, Бородянку чи Марік і трохи заспокойтеся. Просто подякуйте Богу за ходіння по воді. І не нарікайте на те, що тепер доведеться пливти, а це набагато складніше. Просто ми маємо навчитися плити з подякою, а не з матюками і злобою. Тоді знову буде можливість випростатися та встати на тверду воду і врешті перемогти. А там і до берега Царства Небесного недалеко. Не сумнівайтеся. Ще раз повторюю, Залужного взагалі не мало бути. Генштабу його в вчорашньому вигляді не мало бути. Генералів, рятівників не мало бути. Порошенка не мало бути. України не мало бути. Нас не мало бути, але ми є і ми переможемо. Так нас чекають дуже страшні випробування, і мені б самому спокійніше було, мабуть, жити десь у Винниці.
Донецці чи Львові, а не за 100 кілометрів від лінії фронту. Але я тут жвавіше, Господу дякую. І трохи швидше по воді ходити навчуся. Люблю вас, ще повоюємо, переможемо. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.